Вихованці спортивної школи «Олімпія» представили Черкаси на міжнародному турнірі з художньої гімнастики. Змагання «Імперія юних талантів» відбулись напередодні у Києві. Понад 400 учасників із Естонії, Польщі, Росії та 15 міст України долучились до участі. Спортсменів оцінювали 4 бригади суддів. Бали підсумовували з урахуванням предмету, виконання деталей і артистизму. Програма спортивного турніру передбачала виступи у 2 номінаціях – виконання звичайних вправ та композиції зі скакалкою, обручем та м'ячем. Булавою і стрічкою. 6 черкаських гімнасток призерками не стали, закріпили за собою місця в десятці у різних категоріях.